Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити, куди рухається країна, що відбувається на фронті, наскільки вирогідна взагалі в якісь зміни в позиції Росії і що від нас хочуть наші партнери. Про це будемо говорити сьогодні з генерал-майором ЗСУ у відставці, одним з творців, засновників ССО і ТРО України Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю всіх, слава Україні. Героям слава. Хотів би поправити, пробачте, але до відставки мені ще 9 років. Тоді запасу? Запасу до 65 років це запас, після 65 років це відставка. Приймається, вибачте. Пане Сергію, дуже добре, що сьогодні всі ресурси пишуть про вдалі удари по Криму. Але дивним чином так само майже всі ці ресурси мовчать про все інше, що відбувається на фронті. Сьогодні декілька військових ресурсів написали, що ворог має просування в напрямку населеного пункту Куп'янськ, про що доволі давно ніхто нічого не писав подібно, навіть військові не писали, тож щось відбувається. Та має ще більше просування на околицях Константинівки. Останній місяць фактично фіксується остаточна втрата Покровська і Мирнограда. Але повне мовчання з цього приводу від ЗМІ і від нашої влади, які нещодавно розповідали, що Покровськ в жодному разі не буде залишений. Загроза втрати Константинівки лише збільшується, і проблеми навколо Слов'янська і Краматорська нікуди не ділися. Зі Славіка взагалі помітно почали виїжджати люди, і Херсон бомблять без зупинки. Каби, постійно каби. Так само на Харківському і Сумському напрямку викликаються, є сумніви щодо стабільності і міцності нашої оборони. При цьому, давайте відверто, ЗМІ постійно пишуть про перелом на фронті. Так що реально відбувається на фронті, і які досягнення, а які загрози є? Це ж полягає в тому питанні, що кожен дивиться на пляшку з водою, яка наполовину заповнена водою. З точки зору песиміста, вона наполовину порожня. З точки зору оптиміста, вона наполовину повна. Так само і наша влада безпосередньо піднімає тільки ті питання, які є вигідні. А про ті питання, де вони дико б'ють штангу або абсолютно не можуть впливати на ці процеси, вони завжди мовчать. Чому активізація Кримського напрямку і в інформаційному полі, і щодо ведення бойових дій, це якраз підкреслює, що влада займається не тим, що треба стратегічно, а тим, що вигідно в оперативному розумінні. І питання Криму і роздування ситуації, що ми вже практично зайшли в Крим, і Крим вже практично острів, до острова там ще далеко, це по-перше. По-друге, навіть якщо ми повністю обесточимо, обезводимо Крим і залишимо пального, військових ще поки що є ті запаси, які їм дозволятимуть триматися декілька місяців. Це також треба розуміти. І наразі продовження ударів по логістичній системі в Криму, військовій логістичній, це завдання номер 1. І якщо це буде здійснюватися і подалі продуктивно і системно, тоді це буде дасть кращий результат. Але тоді задаю питання, чому ми займаємося там, де нам простіше і вигідніше, і чому не ми займаємося безпосередньо питанням втрати Донбасу? Якийсь договорняк? Тобто вже списали безпосередньо Константинівку, списали Слов'янськ і списали Краматорськ? Не хотілося б в це вірити. Але між тим, що заважає наростити так само зусилля і на Донецькому напрямку, і зробити те ж саме, що ми зробили на Кримському напрямку. Не достає ресурсів, так тоді, можливо, треба було б розподілити ресурси таким чином, щоб на тих ділянках, які є загрозливими, що стосуються втрати територій, треба накопичувати певні підрозділи, які б вирішували так само завдання, як і в Кримському напрямку. Ще питання наступне, що знов-таки ж по Донецькому напрямку. Наш Донецький напрямок, він же ж не існує вчора чи позавчора. Питання, до речі, протистояння і загрози зі сторони Слов'янська ми обговорили з вами ще рік назад і висували певні пропозиції для влади. А з урахуванням того, що вони системно дивляться наші передачі і потім часто їх транслюють і використовують на користь нашої безпеки, це чудово. Що неуки вчаться в ті, хто їм щось підказує. Питання номер 1, а що далі робити? У нас загроза Краматорська достатньо серйозна. І якщо панівні висоти навколо Краматорська будуть остаточно захоплені, то весь повітряний контроль над Краматорським Слов'янськом буде належати ворогу. А це практично неможливить наше логістичне забезпечення сили засобів в цих містах, про що ми також рік назад говорили.
що треба створювати розосереджені запаси і готувати місто до боротьби в оточенні. Тому питань багато, а влада займається саме тим, чим їй вигідно. Дивіться, за рахунок інформаційного такого потужного буму, що стосується Криму, вже абсолютно забули і простили Володимиру Зеленського його величезну кількість корупційних скандалів разом з його друзями. Вже за принципом хай крадуть, але це ж свої крадуть. Хай везуть в Ізраїль, а це ж вони у нас крадуть, воно ж своє крадеться. Ну, таким принципом. І вже і забули всі інші нюанси непрофесійної діяльності Володимира Олександровича Зеленського і його друзів. Тому ми бачимо, звичайно, чергову інформаційну маніпуляцію, яка відволікає увагу суспільства від непрофесійності і жадібності нашої влади. Що стосується Куп'янська, то перегруповання російських військ на Куп'янському напрямку вже було давно відомо, і мені не зрозуміло, чому безпосередньо для нас це новина. Так само і Вовчанський напрямок. Публічно писали і експерти, українські експерти писали про це, попереджали. Так само, як і Вовчанський напрямок для нас проблематичний, так само, як і Сумський напрямок зараз продовжує нарощувати загрозу з боку росіянців. А ми все безпосередньо про це вже забули. Нас вже не цікавлять проблеми, які існують на фронті, нас цікавить тільки якісь незрозумілі радужні перемоги, які собі намалювали в голові і вже безпосередньо формують в головах десантні операції, що стосується захоплення Криму. Але питання номер один, ми на Крим ми можемо піти теоретично. Теоретично ми можемо піти. Але чи достатньо на сил засобів, аби забезпечити безпосередньо північний фланг, це зі сторони безпосередньо Запорізької області і Донецької області, якщо ворог може нас контратакувати при нашому висуванні в Крим. Або взагалі дасть зайти в Крим, потім атакує, закриє, зіб'є бригади, які будуть на контролі території з боку Маріуполя, Мелітополя, потім закриють вихід з Криму і повторять, але в значно більших масштабах, трагедію Курської області. Про це хтось подумав. Тому плескати в долоні все дуже чудово. І нанесення авіаційних ударів – це також дуже чудово. Але в певних моментах є ще величезна кількість питань, що стосується системності і об'єму ударів, які наносяться. Це так само, як коли ми радісно плескаємо в долоні, що стосується нанесення ударів по нафтопереробним заводам. Так, деякі нафтопереробні заводи на деякий час вибувають з ладу, і це дає збій нафтогазопромислового комплексу Російської Федерації. Але обсяги ударів по нафтопереробним заводам мусять бути більшими і системними. Тому що таке нафтопереробний завод? Це мінімум 10 квадратних кілометрів. І нанесення одного, навіть точного удару вагою в 200 кг вибухівки не завжди дає ефект. Візуально це виглядає чудово. А що стосується системності знищення цієї інфраструктури, то питання ще достатньо довге. Тому ми бачимо черговий, такий навалу чергового популізму, де радісно плещуть долоні і дивляться на певні вибухи, як на ялинку, не розуміючи, що нанести удар – це не знищити і навіть не вивести повністю з ладу. Багато питань, які потребують. Але в інформаційному полі для величезної кількості людей, які не обізнані специфікою ведення бойових дій і специфікою ураження стратегічних об'єктів ворога, виглядає дуже чудово. Всі плещуть долоні, Зеленський молодець, хоч краде, але ми ж ворога громимо. Ну, така, знаєте, сумнівна логіка, але вона, на жаль, існує в нашому українському... Вона не сумнівна, вона реальна. І питання полягає в тому, що народ хоче вірити в казку, як і попередні роки, які вірив в казки, які розповідав той же самий Зеленський. Починаючи від зарплатні на 4 тисячі євро для вчителів, бабушкафони, питання, що стосується мільярду дерев, і ще багато обіцянок, які влада жодного разу не реалізувала. Ми бачимо черговий сплеск. Це
звичайний інформаційний фінт вухами, зеленими вухами, коли тобі обіцяють якесь незрозуміло далеке щасливе майбутнє, зелене, воно так зеленіє десь там вдалі. Ти до нього йдеш, воно віддаляється, потім воно взагалі пропадає і з'являється нове якесь щасливе зелене майбутнє. І всі забувають, що було обіцяне 2-3 місяці назад, вже починають вірити. Це нагадує просто стару таку східну мудрість, коли перед Віслюком вішають моркву на палиці, і Віслюк, український Віслюк, радісно біжить за тією морквою. Оце 100% маніпуляція. Причому, коли ти починаєш людям це розповідати, вони починають тебе обвинувачувати, що ти там суперпесиміст. Це не песимізм, це реалізм. Якщо ви не хочете дивитися правді в очі, не дивіться наші ефіри, не пишіть ваші коменти. Мені до лампочки, що ви будете говорити? Я висказую свою точку зору. І якщо вона мені подобається, то можете приходити до пана Борислава і говорити йому в ефірах власну точку зору. Але питання в тому, що я не побачив черги до вас, а от черги коментарів, які реально підтримують і розуміють ситуацію і дякують за ту гірку правду, ну це достатньо чітко видно, навіть по кількості переглядів. Ну і плюс треба зрозуміти, що не я песиміст. Специфіка моєї попередньої професійної діяльності, а з 88 по 20 рік я був професійним розвідником від солдата до генерал-майора, навчила мене завжди оцінювати ситуацію в найгірших варіантах для власної країни, для власних сил і засобів, і для того, щоб потім знайти реальні виходи з ситуації і вирішити ці питання на нашу користь. Ми розповідаємо про слабкі місця нашої влади, так само, як розповідаємо про слабкі місця російської сторони. Тепер завдання вибрати нашій владі, а які безпосередньо дії їм треба робити. Ще раз кажу, морква рано чи пізно може відв'язатися і впасти. І тоді буде достатньо гірке розчарування. Питання номер 1. Ви хочете сидіти в теплій ванні і кайфувати? Чи ви хочете бачити реалії життя і розуміти, що треба робити, аби не втратити цю країну і значно зменшити кількість наших втрат на фронті? А вам не здається, що велика кількість людей готові мовчки спостерігати, що відбувається, по принципу «не дивись вгору», аби їм дарували, хай хибно, але надію? В обмін на надію і сподівання, що диво будеться, щоб їх не залучали до процесів. Тому що велика кількість людей, коли я, наприклад, підіймаю тему мобілізації, каже, а ким замінити людей на фронті? Я кажу, ну вами, наприклад, вами, які ви ще не воювали. Говорить, а чому я? Я говорю, а та хто повинен? Ну, коли я був в армії, ви чомусь мені на заміну не прийшли. Зараз інші хлопці в армії, їм на заміну теж. Люди хочуть уникати відповідальності і не бути залученими. Це велика проблема. Друзі, люди хочуть вірити в казку і не приймати участь в цій казці. Вони хочуть отримати результат, і це найбільша проблема. Вони, як в 19-му році, повірили в казку на форматі фільму «Слуга народу», так вони і наразі зараз дивляться третю частину «Слуга народу» Володимир Олександрович на війні. Друзі, дякую вам, що ви дивитесь зараз цей ефір. Дякую, що не забувайте бути активними. Ваша активність допомагає каналу. І завдяки вам ми і працюємо. Тому, якщо ваша ласка, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ви вже це зробили, я щиро вам дякую. Якщо ні, поставте зараз. Підпишіться, поширте відео і прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з того, що ви почули, і погоджуйтесь з паном генералом, чи є у вас якісь заперечення. До речі, критикувати думку людей, які фахові, частіше за все наважуються не ті, хто мають досвід, розуміння, а ті, хто має образу на фахівців. Саме тому я бачу на наші ефіри дуже часто критику з боку такої зеленої торсіди. Це окрема історія. Друзі, тож пишіть в коментарях, звідки ви зараз спостерігаєте. Місто, селище, країну, регіон, район, область. От я бачу вітання з Італії, Київ, Тернопіль вітає, вітання з Кривого Рогу. Вітання з Великої Британії. В Лондоні сьогодні спекотно плюс 35. Краматорськ вітає. Одеса. Вітання з Бельгії. Вітання з... Не зрозумів, але так, теж. Друзі, пишіть звідки. Де Троєщина, до речі. Де Троєщина. Суми вітають. Щиро радий, що ви тут. Пишіть, ставте вподобайки, це важливо. Чий Крим? Звісно, що Крим український. Чи він зможе бути. Скажіть мені, будь ласка, удари по Криму.
Вони ж призвели до проблем в окупаційної влади. І паливна криза, перебої з електрикою та водою, а також відверто зрив цього сезону деморалізують росіян. По всій Росії обговорюють Крим. Наскільки фактор Криму може впливати на бажання вже Кремля вести війну далі? І як вони будуть виправляти ситуацію? Бо поки в них немає ресурсів для цього. Наскільки взагалі серйозно можна говорити і про деокупацію Крима без піхотних резервів, яких у нас не вистачає? Крим це, знаєте, такий яскравий смарагд в короні імператора Російської імперії. Бо сам Путін його собі вигадав, сам Путін його собі забрав у України, сам ставив і отримав чудові рейтинги в 2014 році і чудову підтримку російського народу завдяки правильно організованій пропаганді, що стосується підтримки президента. Для нього це знаковий момент, і він прикладатиме максимум зусиль, щоб утримати цей Крим, бо насправді Крим – це ще чудовий військовий плацдарм для контролю величезної кількості територій, в тому числі і європейських територій, за рахунок використання літаків, які можуть злітати з кримських аеродромів при необхідності. Не наразі, а при необхідності. Тому питання номер один. Російська армія наразі поки що має ресурси і резерви в Криму, що стосується води, пального, боєприпасів. Вони розосереджені по різних територіях, і я вам просто приведу приклад, наприклад, якщо взяти те ж саме урочище Кизилташ, яке дає чудовий момент, що стосується зберігання величезної кількості різного майна і різних ресурсів. І це тунелі, величезна кількість тунелів, це склад ядерних боєприпасів Чорноморського флоту, довжина тунелів від 25 до 40 кілометрів, і висота тунелів безпосередньо до 7 метрів. І там багато чого можна сховати. І для ударів нашими дронами поки що це неможливо. Вони витримають ці удари. Тому, що стосується цивільного населення, так, величезна кількість проблем. Що стосується військових, вони поки що не бідують. Тому чому я звернув увагу, що треба руйнувати російську логістику, бо це питання номер один. Бо в Криму у них ще є питання триматися. А там далі вони щось будуть намагатися вигадати. Те, що ми спалили Керченську переправу і з боку Тамані також нанесли удари, це чудово. Питання в системності нанесення ударів і питання, що далі ми будемо робити. Знищимо. Вони будуть голодувати, вони будуть там занемагати. Але треба розуміти, що Крим просто так також не хоче здаватися. Бо Путін з 2014 року поселив в Криму по різним оцінкам від 500 до 800 тисяч колишніх військових, які там зараз пенсіонерами проживають, і вони точно не хочуть повертатися на Далекий Схід чи на крайню північ, де вони служили в свій час. І ці люди, які спроможні гризти цю землю руками, ногами, триматися за неї і змагатися. Ми мусимо висувати і активно пропагандувати, а що вони отримують в результаті українського повернення, якщо воно буде здійснене. Що ті, хто мають безпосередньо відповідальність кримінальну за злочини, які здійснені про громадян України, як військових, так і цивільних, будуть безпосередньо притягнуті до суду, а інших це не стосуватиметься. Ми про це розповідаємо. Ми працюємо на питання пропаганди, аби населення, скажімо так, не лякалося українських військових, які можуть повернутися. Плюс величезна кількість зрадників, які залишилися в Криму після 2014 року, також з ними треба розібратися. А там їх не 1 тисяча залишилася, певна частка розкидана по Росії, певна частка залишилася в Криму, але це також сили і засоби. Тому, ще раз кажу, питання про просто ведення бойових дій – це одне, а питання боротьби за розум і серця кримського населення – це зовсім інше. Тому треба розширити спроможності української влади в стратегічному розумінні, що не тільки нищити кримські війська і кримські запаси, а працювати з населенням. Поки що цього немає. І це найбільша проблема. І треба розуміти, що це треба робити системно, з нормальною аргументацією, з нормальними підходами і з нормальними прикладами. Тут людина написала, на який Крим український, ви ж живете ілюзіями, він окупований Рашкою. Так, він окупований, але я можу сказати, якщо у вас є скрипка Страдиварі і вас її вкрали, то вона буде у крадія тільки до того моменту, поки не зможуть її повернути. Її будуть шукати і будуть намагатися повернути. Будь-яка вкрадена річ, територія або щось інше не є правом на власність.
крадіжка – це злочин, і в будь-якому випадку треба своє повертати. Може не зараз, може з часом, але повертати. Наприклад, японці вважають Курили своєю територією, Так. а Західний Сибир в Китаї так і називається – втрачені території, які варто повернути. І це, до речі, викладається навіть в школах. Це для розуміння. Тому живіть не в своїх ілюзіях, а живіть в тому, що треба. І, до речі, треба пояснювати ще одне, що росіяни совершенно спокійно буде бомбити Крим і ті міста, коли будуть відступати. Це, до речі, теж треба пояснювати людям. Погоджуюсь, інформаційна складова взагалі не використовується, як повинна бути. І, до речі, для мене це загадка чому. Але при всьому цьому відео з палаючими бензовозами рашистів наповнені соцмережі. І як і відео, до речі, багатокілометрових черг до АЗС як в Криму, так і на Московії. 61 регіон Росії вже потерпає від обмежень у продажі палива. Скажіть, будь ласка, чи є дійсно паливний голод в армії на фронті? В Криму, наприклад, немає, а на фронті є чи немає? Чи він ще не почався? Чи це буде історія, коли, як з горілкою, пам'ятаєте, коли синку, горілка піднялася в 3 рази в ціні, то ти, тато, будеш менше пити, ні, синку, ти будеш менше їсти. Так і тут, росіяни будуть менше отримувати паливо, але на фронт будуть кидатися все. І яка ймовірність взагалі, що ця ситуація примусить Путіна розпочати реальні переговори про закінчення війни? Оця паливна криза, вона може бути одним зі складових, чи ні, вона так не впливає? З вашого дозволу, я зараз зупиню, бо мені треба відповісти. І потім я відповім на що питання. Будь ласка. Одну хвилинку, дякую. Зараз, секунду, я виведу. Так, будь ласка. Друзі, а я поки з вами поговорю, поки пан генерал зараз повернеться в ефір. Я сподіваюся, що у нас є розуміння. У нас дуже непроста ситуація. Вкрай складна, повірте. По багатьох причинах. Через помилки влади, через провал в мобілізації, провал в інформаційній складовій, в іншому. Але я хочу, щоб ви розуміли, де все добре у наших ворогів. І це, до речі, нам на велику користь. Поясню. Росія в 10 разів більше, ніж Україна, вона неймовірна по території, але і проблем в них значно більше. А ще в них значно більше ідіотів, ніж в Україні. І це теж нам на користь. А ще корупція значно більше. Так, вона в нас велика, вона вбиває Україну, але і Росію вона вбиває. Тому не треба себе тримати в полоні ілюзій і сподіватися, що у ворога все добре, а все у нас погано. Ні, це війна на виснаження. А зараз до нас повертається пан генерал. Пан генерал, знову. Так що скажете, з Кримом, з Кримом, верніше, з Росією, паливна криза чіпляє російську армію чи ні? І чи дійсно це може примусити Путіна йти на перемовини? Ну, запаси російської армії, навіть стратегічні, вони не безкінечні. Хоча запаси армії достатньо великі, були накопичені заздалегідь і постійно поповнювалися в першу чергу. Але треба розуміти, що питання номер 1. Ми мусимо продовжувати системні удари по нафтогазопромисловому комплексу. Раз. Друге, ми мусимо наносити удари по місцям зберігання пального. Хоча росіяни здійснюють розосередження, між чим для того існує наша розвідка, аби ці місця виявляти. І у нас є чим і куди наносити удари. Третє. По питаннях логістичного транспортування, скажімо так. Якщо ми почали полювання за паливниками на півдні України, чому ми не робимо це масово на сході України і чому ми не робимо це в прикордонних областях зі сторони Російської Федерації? Треба розуміти, що кожен літр спаленого пального – це збереження життя українських воїнів. Це завдання номер 1, і ми мусимо його продовжити. Питання не тільки в гарних картинках, питання в системності нанесення цих ударів по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Тому Крим – це одне, а Донбас – це зовсім інше. І росіяни, вирішивши питання, що стосується взяття під контроль або захоплення Константинівки,
потім, звільнившися сили засоби, можуть перекинути на інші напрямки і продовжити свої активно наступальні дії. І Куп'янськ і Вовчанськ – це одні з тих майбутніх проблемних напрямків, які можуть вирішити питання не на нашу користь. Тому розслаблятися не треба, а покращувати ситуацію нанесення ударів в оперативній глибині, умовно кажучи, від 50 до 200-300 кілометрів – це завдання номер один. Жоден автомобіль зі зброєю, з пальним, з людьми, з водою не мусить доходити до фронтової лінії. Тоді ми покращимо ситуацію. Жодна армія не спроможна воювати без їжі, без пального, без зброї, боєприпасів до цієї зброї. При всьому цьому є одне невеличке запитання. Ви кажете, що розвідка повинна працювати, але ж вона працює, вона ж збирає інформацію. Це значить, що вона не може знайти? Чи це ставиться питання, що її не ставлять таку ціль знайти, виявити, щоб потім знищити? Скажу так, що по зміні керівництва ГУРу, коли прийшов генерал Іващенко, ситуація з розвідкою змінилася в значно кращу сторону. Значно кращу сторону, бо видно, що прийшла людина, яка в розвідці не перескакувала жодної посади і проходила всі посади крок за кроком, поступово вивчаючи всі нюанси на кожній посаді. Це перше. Друге, звичайно, у генерала Іващенка ще зв'язані руки, бо величезна кількість його оточення – це люди Буданова, і він, на жаль, їх не може прибрати, йому не дають це. Можливо, тоді ситуація ще значно покращилась. Але ж питання не тільки до головного управління розвідки, питання до служби зовнішньої розвідки. Там величезна кількість ледесюх і ледерів, які надувають щоки, а результатів особливо не дають. Тому розвідка працює. Знаєте, досконалості нема меж, і хотіли, щоб розвідка працювала ще краще, але в певних моментах, коли керівники обмежені у спроможності впливати на певні процеси, то і безпосередньо вони не можуть запустити процеси на повну глибину. Дивіться, сьогодні вийшло розслідування видання «Бабель» про штурмовий полк «Скеля», які іменують між собою військові особисті полки Сирського. І це не є таємницею. Там він хотів їм навіть окремий штурмовий зробити з них війська, дати їм символ Барс. У статті про те, що хоча полк «Скеля» має бойові заслуги, і у складі полку 10 героїв України, і полк має добре забезпечення, як кажуть самі командуючі полку, космічне. Але очевидці кажуть, що там катують, забивають людей насмерть, і є дуже дивні смерті від пневмонії. Понад 20 небойових смертей новобранців зафіксували у полку «Скеля» за півроку. Журналісти пишуть, що знущання мають масовий характер, за свідченнями є частиною виховного процесу. Командування полку заперечує системний характер насильства. Більше того, про це сьогодні написав полковник Кащенко, позивний Кащей, який написав, що дуже непогано знає цю історію і каже, що це треш те, що там відбувається. І я б, може, навіть там подумав вже щось, але я побачив, яка кількість ботів, справжніх ботів, прибігли в коментарі писати однотипні тексти. Ні, «Скеля» – це супер. Я служу в «Скелі». Бот пише, в нього 2 допису і 0 друзів. Бот, справжній бот. Він говорить, я служу в «Скелі». Це виглядало просто похабно. Скажіть, будь ласка, ці проблеми в полку все ж мають системний характер, пов'язаний з його великим розміром та відсутністю зовнішнього контролю? Чи це зазвичай робиться по погодженню Сирському, якому потрібен результат? І він готовий закривати очі на те, як саме його отримують. Чи це все лише чутки, а боти прибігли самостійно? Давайте розглянемо питання значно ширше. Давайте. Чому саме у нас виникли ці штурмові полки при наявності величезної кількості сили засобів, які в нас були, і величезної кількості бригад, які в нас були сформовані ще в ті часи? Чому так виникло? Тому що достатньо просто. Тому що була зірвана мобілізація, тому що туди залучили... Ви вже починаєте відповідати на мої питання. Я думав, ви мене поставили запитання. Вибачте. Ні. Якраз питання полягає в тому, що створення штурмових полків – це якраз коли обмежена кількість людей постачається з тилу, і їх неможливо розмазати тонким шаром, як масло по хлібу, по всім бригадам, було вирішено краще сформувати деяких штурмових полків, які будуть працювати за принципом швидкої медичної допомоги чи пожежної машини, яка буде гасити всі проблеми. І за рахунок цього, знаєте, такі рятувальники
в лапках використовується. Бо якби в свій час послухали генерала Залужного, пан Зеленський, і додатково було признано 600 тисяч, можливо, абсолютно не треба було створення цих штурмових полків з такими функціями, бо можна було комплектувати ті саме десантно-штурмові війська, і які в своїй більшості виконували подібні дії. Я вже не кажу, що можна було б окремо в кожній бригаді мати підрозділи з такими функціями. Ми вигадуємо нові речі з нашої бідності, з нашої неспроможності реалізувати мобілізаційні процеси. Це питання до політичного керівництва країни. Питання не в генералі Сирському. Він працює з тими матеріалами, які йому дають. Він скульптор, називаємо це так. А і коли скульптора обмежена спроможність ліпити певні фігури, він ліпить те, що йому дають, ні більше, ні менше. Я не захищаю абсолютно і не підтримую специфіку штурмових полків. Я розумію, чому так сталося. І тут питання, ще раз кажу, не обвинувачувати в усьому військових. Військові, як і армія, це, знаєте, зріз реалій життя держави. І коли в державі бардак, все підкуплюється, все обманюється, все крадеться, то такі ж самі проблеми виникають в армії. І ще раз кажу, ті проблеми, які існують в тому самому полку скеля, то питання якраз вони не народилися в армії, вони прийшли з цивільного життя. І в певних моментах генерал Сирський обирає тих командирів, які спроможні, незважаючи на якісь проблеми, вирішувати часте питання, незважаючи і переступаючи через своє не можу чи не можу. Пам'ятаєте, перед Курською операцією один з комбригів був знятий, бо він заявив, один з комбригів десантних штурмових військ, бо він, розуміючи, яка буде авантюра, тоді що задавав занадто багато питань з точки зору військового керівництва армії, і безпосередньо був знятий, бо він чітко сказав, що це авантюра, і вона не закінчиться добре. Зеленському потрібні рішучі і мовчазні, так само і генералу Сирському потрібні рішучі і мовчазні, нічого тут нового я не скажу. І тому проблеми тої дикої позастатутної роботи в таких подібних підрозділах – це якраз реалії нашого сьогодення. На жаль, так. У нас також з кримінальними проблемами в суспільстві більше, ніж достатньо. І на рівні Національної поліції є величезна кількість проблем, і на рівні оточення президента, там взагалі, що не людина, то 111 можна ліпити статтю за держзраду або за крадіжку в найбільш великих масштабах. А ми тільки реагуємо на скалу. Ми бачимо тільки верхівку айсберга, не розуміючи, що причинно-наслідкові зв'язки цієї проблеми було закладені значно раніше і було закладені самим президентом як Верховним Головнокомандуючим, який не опрацював в повному обсязі виконання закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Тому давайте задавати це питання не тільки до генерала Сирського, а до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до міністерств іншого плану, не тільки Міністерства оборони, і до самого президента, до адміністрації президента. Чому так і саме так? Пане генерале, тут запитують у вас, можете пояснити, чому у нас майже мільйонна армія, напередку нема кому воювати? Я багато разів вже пояснював і про забезпечення, і про все інше. Але буду вдячний вам, якщо поясните ви, як генерал. Чому у нас вважається, що армія мільйон, а піхоти немає? Ну, з точки зору цивільної логіки, було б, звичайно, всіх перевести простіше в піхоту і безпосередньо всіх, знаєте, щільними рядами колонами пустити в психічну атаку і дійти до самого Ростова. Звичайно, так саме простіше. Але питання так, я б також, якби в мене була спроможність, і Зеленський не впирався в моїй службі в армії під час повномасштабної війни, зробив би певні, скажімо так, скорочення організаційно-штатних структур і певних організмів, але те, що вже створено, те створено, і наразі в певних моментах не хочуть займатися цими проблемами. Так, можна за рахунок певної організації знайти додаткових декілька десятків, а може і сотень тисяч людей, якими можна було комплектувати бригади. Але ми вже це також проходили, коли потужними діями, тим ж самим
авіаційних техніків з повітряних сил відправляли в піхоту, які пройшли Або навчання медиків. на обслуговування F-16 або медиків. Потім вони попадали в полон, розповідали все, що вони робили і бачили на аеродромі, що вони проходили за кордоном, і потім ці такі точкові, але достатньо чуттєві удари прилітали по нашим аеродромам. Таких прикладів більше ніж достатньо. Так само, як і знищення певних складів українських збройних сил, також здійснюється за рахунок попадання в полон людей, які мали доступ до певної інформації. Штати роздуті, і питання вирішення номер один, де ж знайти золоту середину, щоб було кому воювати. Питання не в кількості людей, питання в якості їх підготовки і забезпеченні їхньої підготовки. Оце питання номер один. І саме головне, ми хочемо мати армію для чого? Аби довго воювати, або успішно воювати, наступати і перемагати. Поки що я не бачу питань, що стосується підготовки до перемоги, і не бачу абсолютно роботи цивільної половини керівництва країни, що стосується наповнення наступальних спроможностей нашої армії. Одніми дронами війну не виграєш, хоча вони достатньо важливі. А знов-таки ж збільшення кількості дронів для нанесення ударів по російським містам, селам, де знаходяться критично небезпечні для Росії підприємства, де знаходяться військові частини, пункти управління, то питання не тільки про дрони, питання про людей, які будуть керувати їхніми дронами. А в масштабах держави ми проводимо потрібну підготовку операторів? Ні, не готовимо. Тому розповідати, що збільшити кількість людей, збільшити якість підготовки і професійне виконання кожного спеціаліста. А у нас дасть не часто, от у нас зараз почнеться літо, не літо, пробачте, почнеться вже середина літа скоро закордонних академій, університетів і коледжів випуститься величезна кількість українських офіцерів, які, повернувшись на Україну, просто будуть в розпачі шукати собі місця. Хоча ми відправляли туди кращих з найкращих, чудовим бойовим досвідом, чудовим знанням всіх нюансів служби в НАТО, а зараз вони повернуться, будуть на рівні напівбомжей. Вони будуть шукати собі місце. І це продовжується вже не одне десятиріччя. Навіть простий приклад, коли полковник Гордійчук, закінчивши з відзнакою Американську академію Генерального штабу, повернувся в Україну, він не зразу знайшов собі місце. Це тільки от по Гордійчуку, а таких прикладів більше, ніж достатньо. Тому це Сумрак? Ви маєте на увазі Сумрака? Сумрак, так, це Сумрак. Він не знайшов собі місце зразу? Ні, зразу не знайшов. Зразу не знайшов. І таких він не один, і в ті часи наразі та ж сама ситуація. Тому проблема номер один, що у нас кадровий реальний кадровий провал. І достатньо часто на посадах знаються люди, які не розуміють простих речей. У них, знаєте, крутиться голова від їхнього кар'єрного зростання, але знань від їхнього кар'єрного зростання абсолютно не додається. Тому рішучість – це не завжди найкраща якість командира. Професійність в прийнятті рішень і підготовці людей – ось завдання номер один для командира. Погоджуюсь з вами, і тут ще одному коментатору я відповім. Розумієте, кажете, скільки обслуги, скільки взагалі людей. Щоб нормально працював батальйон, потрібно бути всі. І той, хто забезпечує зброї, і той, хто забезпечує їжею, і той, хто привозить, і той, хто ремонтує техніку, і розвідоси потрібні, щоб були, і потрібні, щоб пілоти були, зв'язківці, штабні, лікарі. Уявляєте? Всі вони потрібні. І от я можу сказати, що у нас, наприклад, в батальйоні було 700 з чимось людей, 770, якщо не помиляюсь, а воювала реально 2 роти. От я просто пояснюю, це як є, це як було. І можу сказати, що така ситуація, всі інші забезпечували ці 2 роти. Тому не треба дивуватися, треба просто, щоб дійсно була якісна підготовка. Але дивіться, кажуть, що все може вирішити реформа. Реформа, яку запроваджує міністр оборони Федоров, який, до речі, ніколи не служив, і ті, хто його оточує, теж не служили. Військовий чомусь збентежений цією реформою, каже, це якась маячня. А один з, скажімо так, генералів, до якого я ставлюсь з величезною повагою, сказав, що це за це блокує Ютуб. Я скажу так, це, я підібрав, це лайно. Так. Армія виснажена. Військові досі не мають головної відповіді, коли їх замінять і хто це зробить. Зеленський пообіцяв в 26-му році демобілізацію.
Виходить начальник Генштабу і каже, не буде їх демобілізації, тому що темпи мобілізації не відповідають потребам. Військові кажуть, а де ви візьмете гроші на виплати, які ви пообіцяли? Люди воюють з 22-го року, дехто з часів АТО. Вони бачать корупційні скандали, нерозумілі контакти, ризики для дронщиків, обіцянки демобілізації без чіткої процедури і взагалі, може, нічого не буде. Реформа виглядає відверто як спроба закрити дири у піхоті. Бо пропозиції саме є. Про офіцерів взагалі всі забули. Але чи є вона реально реформою, чи просто військово якось ображена, а реформа спрямована тільки на цивільних? Чи буде вона реалізована і буде реалізовано те, що обіцяли Міноборони, і чи є взагалі план, як ви вважаєте, заміни досвідчених бійців на нових, чи це тільки піар історії? Колись, ще в давні часи, в армії був достатньо популярний анекдот про поручика Ржевського. Коли його питали, чи любив він дітей. Він відповідав, дітей ні, але сам процес так. Так от, питання з нашими реформами, стоїть питання, а що ми хочемо змінити цими реформами? Ми хочемо покращити якість підготовки? Чи покращити грошове забезпечення? Чи змінити кадровий менеджмент, про який, до речі, ми тільки що говорили? Ми це хочемо зробити? Ну і саме головне, ми з вами розмовляємо про реформи, але жодного документа під назвою «План реформ» ніхто ще не бачив. Фрагментально висвітлюються певні нюанси, які достатньо часто між собою не зв'язані, і в багатьох випадках вони часто змінюються. Тому як можна говорити про те, що ніхто ще не бачив як документ? І питання не в професійності Федорова і його команди, питання в розумінні, що ми хочемо змінити, аби чого досягнути. Оці пісні про контракти, ну це взагалі смішно. З власного досвіду скажу так, що жоден контракт, підписаний мною з державою, починаючи з 94 року, з боку держави жодного разу не був виконаний. Навіть коли я там був лейтенантом, навіть коли був генерал-майором. Це абсолютно просто тріпотня. І я один просто з чергових прикладів. І насправді людей знов рахують за Віслюка, і цей Віслюк радісно біжить за морквою. Але морква вже маленька, а Віслюк вже трошки задовбався бігти. Тому зробити реформи в армії треба системно. І питання не тільки, що стосується комплектування армії. Взагалі це питання ніяк не обговорюється, аби здійснювати комплектування не за рахунок іноземних спеціалістів, які нам тут співають пісні. Ви на забой відправили не 1000 іноземних спеціалістів, і частина з них виїхала потім з країни і розповіла правду про відношення до іноземних спеціалістів. Особливо це стосувалося людей, які працювали під організацією Кирила Буданова. Там величезна кількість була проблем. Тому реформи – це просто процес. Будь-які реформи мусять спиратися на фахову команду, на фінансове забезпечення і на час. Часу у нас нема, фінансів ще більше нема, а фахівців обмаль. Тому гарну картинку, PowerPoint презентації зробити не проблема. А змінити ментальність людей і зацікавленість людей – це зовсім інше. Тому співати можна все завгодно. На війні рівень фантазії міністра Федорова завжди спуститься до рівня його тренованості. Так він же не тренований. Я вибачаюсь. А взагалі... Ми саме відповіли на своє питання. Ні, скажіть, будь ласка, а якщо серйозно? Ну, я бачив останніх 2 людей, які мали відношення до армії, просто прибрали з Міністерства оборони. А я про Мисюка і про Гаврилюка. Скажіть, будь ласка, а от ви як людина, який має академічну освіту, військову академічну освіту, військовий практичний досвід, який має розуміння, а люди, які взагалі до армії ніяким боком не були причетні, вони можуть, навіть теоретично, провести реформу, не розуміючи, як взаємодіє все в армії, як там працює? Вони все дивляться з точки зору не професійності, а з точки зору менеджменту. Розумієте? А бізнес-моделі? Так, це побудова звичайних бізнес-моделей. І директор кока-кольної фабрики може очолювати гінекологічний відділ в лікарні з точки зору менеджменту. Так само і вони. Вони думають, що вони проктологи, насправді вони гінекологи. Різниця в 3 сантиметри, але способи лікування абсолютно різні.
Друзі, я буду вам Пробачте за вдячний. такий жарт, але між тим, ну так воно є. Я зрозумів, це дуже влучно. Це дуже влучно. Я боюсь, що після цього Міша проктолог це буде вже поганяло. Друзі, якщо є бажання, підтримайте канал своїми вподобайками. Якщо ви вже підтримали, я щиро вам дякую. Так само я дякую вам за те, що ви поширюєте відео, якщо ви підписуєтесь і коментуєте. Дякую дійсно за активність. Пасивних нас вистачає. Нам активні потрібні, тому що з ними треба відбудовувати країну. Тож напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, звідки ви дивитесь наш ефір. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть. У нас, до речі, навіть Казахстан от пише, що нас дивиться зараз, і це, до речі, приємно. Пишіть, Я пишіть. доповню, з вашого дозволу. Да, будь ласка. Доповню, от подивіться, одне з останніх інтерв'ю міністра Федорова от показує, де він розповідає, як успішно воює армія. Успішне ведення бойових дій армії – це відповідальність генерала Сирського. І саме він мусить за це говорити. А міністр оборони Федоров мусить розповідати про забезпечення армії відповідно величезної кількості сил і засобів, які потрібні. І треба віддати належне, по певних питаннях він достатньо серйозно вліз в нюанси і підтримав навіть певні підприємства, які давали чудовий результат. Я не кажу про Firepoint, бо це ж вотчина президента, це його особиста власність, фінансова і юридична. Тому це рога і копита, які безпосередньо за страшні гроші дає не дуже високі результати, навіть незважаючи на ті повітряні удари, які дають результат. Завжди здійснити кількість і якість. Тому і якість ще не завжди відповідна кількості дає добрі показники. Тому що і по Федорову, ще раз кажу, він в певних моментах користується консультаціями певних військових, цього не афішуючи, але в своїй більшості вони рахують, що вони зроблять все, що завгодно, аби це змінилося. Але питання номер один, яке міністр оборони не зможе поки що вирішити, це питання мотивації цивільного населення щодо служби в Збройних силах України. Питання номер один. Бо постачання мотивованих, навчених людей – це відповідальність Міністерства оборони в першу чергу. І поки що в цьому відношенні я нічого не бачу. І те, що вони поприбирали військових, можливо, вони там народять якийсь новий корпус зелених яничарів, і вони там будуть, як супергвардія, щось вирішувати. Але українці – це не затуркане стадо. І за рахунок тої системної компрометації з боку держави того ж самих територіальних центрів комплектування, уходу від відповідальності за невиконання Конституції і законів України, що стосується мобілізації і мобілізаційної підготовки, то всі сформовані меседжі в голові української спільноти, що в усьому винний ТЦК. Серйозно? В усьому винні якраз ТЦК? ТЦК – це вже безпосередньо, жирна крапка в бездіяльності влади, що стосується роботи з населенням, пропаганди, контрпропаганди, до військової підготовки, мотивації і кримінальної відповідальності за ухиляння від служби. А ми констатуємо факти, що скільки у нас ухилянтів, скільки у нас не ухилянтів, це найбільша проблема. Всьому робити військових винними не треба. І що стосується ненасичення фронту відповідної кількості людей, це точно не відповідальність генерала Сирського. Генерал Сирський – споживач, як і інші військові. Він приймає те, що йому дає тил. А коли тил не дає в повному обсязі, то проблема буде в тому, що Сирський не може бути чарівником, які б не чудові у нього були там полководчі таланти, так само і його оточення. Він реалізатор бездіяльності політичного керівництва України. Нема чого додати, я вам скажу більше того, я погоджуюсь з цим. А скажіть мені, будь ласка, перед початком нашого ефіру виповзла ця бліда моль з Кремля і заявила: Росія готова до мирних переговорів з Україною на базі домовленостей, досягнутих у Стамбулі навесні 22-го року. Модальності, які обговорювались в Анкориджі, та реалії на землі. Це заява Путіна. А які це реалії сьогодні? Чи це намагання просто зберегти обличчя при наявності проблем і те, що інтенсивність війни якби не йде по тому шляху, якого хоче Путін? Чи не здається, що всі сторони сьогодні, всі,
намагається інформативно грати на інформаційному полі і намагається посилити свою позицію напередодні якихось умовних переговорів. І тому звучать такі гучні заяви. Так як взагалі ви вважаєте, є ймовірність того, що відбудуться реальні переговори, а не їх чергова імітація, яку ми бачили там декілька разів і нічого не було? Ну, Путіну передишка, звичайно, дуже потрібна. В першу чергу для того ж самого Криму, або відновити постачання в Крим відповідної кількості різного майна, яке потрібно для виживання, і в тому числі в першу чергу російської армії, і в останню чергу це цивільного населення. Наступне, Путін може говорити все, що завгодно. Зараз його завдання, він ставить завдання, що стосується Константинівки, дотиснути Константинівку, потім всі кинути сили і засоби на Куп'янський напрямок і на Краматорський напрямок, аби вирівняти лінію і побудувати ту потужну систему, яку вони собі, скажімо, вибудовували вже не перший рік. Тому в дипломатії точно не можна вірити написам на парканах або заявам президентів-агресорів. Тому він грає власну гру і захищає власні інтереси. І наше завдання розуміти, що чим більше і частіше ми будемо палити різних об'єктів на території окупованої України, на території Росії, тим швидше ми зможемо продемонструвати свою важливість, і ми будемо розповідати, що і яким чином треба виконувати російській стороні. Але давайте так, останні дні росіяни системно атакують Одесу та кораблі, фактично намагаючись помститися нам за атаки на МПЗ, бо вони нічого не можуть з цим зробити. І намагаються перекрити нам зерновий коридор по морю. Це вже помітно. При тому б'ють по турецьких судах. До речі, Туреччина мовчить і не зрозуміло, чому вони мовчать. У разі, якщо їм це вдасться, то як будемо возити зерно з України, якщо з Польщею зараз погані стосунки? І чи можливо протидіяти цьому російському плану? Давайте все ж таки розставимо крапки над і перше, що стосується Туреччини. Турецький прапор не значить, що власник турок. Це перше. Ви ж прекрасно розумієте. Фрахтовка корабля – це неналежність корабля певному хазяїну. Тому розбиратися треба значно глибше. Наступне, що стосується Польщі. Також величезна кількість українського зерна українським є до того моменту, поки фермер не віддав його зернотрейдерам. А більшість українських зернотрейдерів не мають української реєстрації і належать і платять податки зовсім не в Україні. Тому розповідати про українське зерно, воно куплене за копійки у середнього малого фермера з урахуванням тих кредитів, які даються ровно на півроку. На момент, що треба посіяти, на момент зібрати. А зберігати, обробляти і перевозити зерно, ну, будь-які, скажімо так, збіжжя, яке виходить вже після закінчення збирання урожаю, то це за копійки обдирається з українських фермерів. Тому я не підтримую питання українського зерна. Давайте називати речі своїми іменами. І якщо треба окремо поговорити, а якась кількість зернотрейдерів і величезна кількість агрохолдингів реально є українськими, а не закордонними. Але що стосується все одно вивозу зерна, питання номер один – це в будь-якому випадку це питання перевезення через Польщу. Через Румунію, незважаючи на те, що Румунія значно покращила, до речі, свою якість і переписну спроможність своїх доріг, і будують вони стратегічно правильно, відмінно просто, незважаючи ні на що. Що стосується морського шляху, то це ускладнено, але ж давайте розбиратися, а де ж системні удари по Чорноморському флоту, які б не дозволили ані літакам, ані кораблям навіть на довжину пуску ракет підходити до коридору, яким йдуть кораблі. Питань багато, і питання завжди впирається, хто стоїть за грошима. Так от питання за українським зерном, з точки зору в лапках українським зерном, хто стоїть, хто зацікавлений, хто є бенефіціаром цих процесів. І вони точно не є українцями в своєму розумінні, вони давно вже безпосередньо чужинці для України. Оце я чітко розумію. Доволі цікава думка, і, до речі, думаю, що треба більш зануритися в це питання, тому що, ну, скажімо так, ви підштовхнули мене до думки, що треба розібратися дійсно, хто отримає податки, Україна чи ні. Треба буде розібратися. Але дивіться, НАБУ і САП
постійно повідомляють про одну підозру за іншою, які вручаються держслужбовцям, слугам, прокурорам, ще комусь. А як ви вважаєте, як можна погасити цю корупційну холеру? І коли президент нарешті дізнається, ну, чи є у вас припущення, хто ж такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм, Міндічем та Чернишовим? Бо президент навіть каже, Україна буде лише визначати, хто від Європи буде проводити переговори з Росією від Європи. А може Україна визначиться, хто той Вова? Чи це не так цікаво всім? Ще раз скажу, на початку передачі говорили, що в інформаційному полі нам ліплять Горбатого, і всі радісно плещуть безпосередньо в долоні, що як все круто, і вже не згадують про ті крадіжки. Хай крадуть, але ж свої крадуть. Хай набувають кишені, але ж свої кишені набувають. А кожен раз, коли вони крадуть, хтось гине за це. На фронті, в першу чергу. Люди про це взагалі не пам'ятають, і люди готові продати всіх і вся, аби не приймати участь в обороні держави. Також треба розуміти. Подивіться, яка величезна кількість українців ухиляється від виконання службового свого конституційного обов'язку як всередині країни, так і за кордоном. Хтось якісь пропозиції вніс? Ні. А як же ж ти внесеш, коли всіх родичів повідправляли оточення перших осіб держави, вони, маючи навіть призивний вік, абсолютно ніякого відношення до призиву не мають. Я вже не кажу, що 98% з оточення президента жодного відношення до служби в будь-яких силових структурах ніколи не мали. Ну, хіба що у нас Татаров. От треба віддати належне. Татаров в міліції служив. Тому от якраз оті 2% від оточення президента вони мають. Знаєте, я нещодавно говорив зі своїм побратимом, який воює зараз під Куп'янськом якраз, і він каже, що в нього дитина, ну, я, до речі, завтра напишу про це, вона не може знайти зараз роботу. Не жартую. Їй 24 роки, в цьому році буде 25 в кінці року, на роботу ніхто не хоче брати. Ну, не хочуть брати, тому що дитина не хоче нічого шукати, хоче 25 років, вона буде мобілізовуватись, він знає це і не може знайти роботу. Але я з ним говорив, і він каже, що майже все оточення, це його сина, каже про таку річ, те, що ви кажете. А чому я повинен йти служити, якщо, наприклад, син там, Стефанчука не служить, син Веніславського не служить, син того... Вони всі хворі. Вони всі хворі. Ні, вони не хворі. Вони всі... Вони або пишуть... Вони всі хворі, або пишуть дисертації. Науковці. Але ж це демотивує. Я чому запитую? Ну, тому що як змотивувати українців, коли вони бачать, що ані влада, ані їх родичі, друзі, близькі, вони причетні до оборони України? От дивіться, завжди привожу приклад тої самої Британії, бо члени королівської родини в усіх війнах, в усіх військових конфліктах завжди приймали участь. Це завжди було. Не питання там, в якій якості, звичайно, там є нюанси, але між тим жоден британець, проходячи мимо Букінгемського палацу, не може плюнути в сторону і сказати, у вас родина ухилянтів. Ну, не скажуть вони так, бо це не відповідає дійсності. Бо навіть ще не будучи королевою, Єлизавета II, ще тоді будучи принцесою, навіть вона служила водієм у військах транспортного забезпечення. І це також треба зрозуміти. Ну, тут же ж питання в тому, що та еліта, ну, у нас приклад той самий принцеси Іспанії, яка зараз безпередньо вже не перший рік в армії виконує обов'язки, принцеса в свій час тої самої Швеції, такі ж самі Данії. Це ж, розумієте, це еліта. Ці традиції виховувались сторіччями і тисячоріччями в цих родинах. Служіння престолу і державі завжди було основою їхнього життя. А у нас непотріб прийшов до влади, обраний за рахунок того, що вони гарно співали пісні і пісюнами грали на фортепіано. Що, які цінності в них є? Вони цінності одна – це шурхіт машинки по перерахуванню грошей. І не більше, ніж. Тому які капітани, такі і пароходи. Погоджуюсь, і ще один приклад можу навести. Я нещодавно говорив зі своїм старим приятелем, в якого
Його син отримав поранення у Ліванській війні зараз. Він депутат Кнесету, і він отримав поранення, син отримав поранення, і я йому кажу, скажи мені, будь ласка, а от це сприймається у вас там, син депутата Кнесета отримав поранення, говорить, що у нас загинув син і племінник голови Генштабу, щоб ти розумів. У нас це нормальна ситуація, це погано, звісно, але це нічого дивного, бо воюють всі. Бо захист держави – це почесний обов'язок кожного, не на словах. І в них є, до речі, ті, хто не хочуть. Ми це знаємо, релігійні, вони не хочуть служити. Це знаємо. Але представники влади – це як маркер такий. А у нас чотирьохразовий ухилянт і ніколи не служивши міністр оборони розповідає про те, хто повинен служити і коли буде демобілізація. Може, тому і результати такі. Пане Сергію, щоб закінчити трохи на позитиві, скажіть, будь ласка, а у нас тільки позитив. У нас сьогодні, у нас передача повністю позитивна. Ті, хто кажуть, що у нас негатив, мабуть, і щось не то з психікою. Нехай пролікується і гедезіпамчика поп'ють, у них все буде добре. І все ж таки, Дональд Трамп каже, що Збройні Сили України неймовірно роблять просто дива, коли б'ють по Росії, вглиб Росії, і всі вражені цими атаками. Скажіть мені, будь ласка, чи буде, на вашу думку, чи будуть масштабуватися атаки, тому що росіяни теж не ворон ловлять, а готуються до захисту і вони шукають контрдії, протидії. Чи вдасться Україні все ж таки масштабувати удари, чи буде більше палати НПЗ? Бо дуже хочеться, щоб палало значно більше. Все ж залежить від трьох показників: час, люди, гроші. Не чутно вас. Вас хтось телефонує, мабуть, не чутно вас. Підготовка людей ми не займалися, це найбільша проблема. Гроші є, але не завжди використовуються за призначенням, а час не завжди працює на нас. Така позитивна оцінка ситуації. Хочемо, аби щось було добре, мусимо вкладатися в людей, яких не можемо призвати до лав Збройних Сил і мотивувати. Мусимо вкладатися в економіку, а поки що ми вкладаємось на накопичення грошей ізраїльських друзів нашого президента. І безпосередньо, що стосується загальних питань, все ж таки треба навчитися владі визнавати власні помилки і почати працювати з професіоналами. Але швидше волосся у мене на голові виросте, ніж влада зізнається, що вони, лузери. Подивимось, може і диво станеться. Пане Сергію, дякую вам за сьогоднішній ефір, дякую за те, що були з нами, відповідали на запитання і пояснювали, що відбувається справді. Дякую вам, тримаємося, все буде Україна. На все добре. Друзі, я дякую всім вам за те, що ви сьогодні були з нами, за те, що не забули бути активними, але головне за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України. Донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є Збройні Сили України, Сили оборони України, є майбутнє України. Тож гуртуємося всі навколо інтересів наших оборонців, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам, тримаємося, все буде Україна. Па-па.